Інноваційний і креативний хаб «Смарт» зустрічає гостей щорічного освітнього форуму. Цьогоріч організували його в новій комунальній установі «Центр професійного розвитку педагогічних працівників». Будь-якому вчителю потрібні крила. І от сьогодні ми презентуємо свій форум під гаслом «Окрилімо учителя». Укладено договір із Хмельницьким інститутом удосконалення післядипломної педагогічної освіти. Будемо надихати вчителів до підвищення їх професійного розвитку. У 5 локаціях в неформальній атмосфері влаштували майстерки. На цій обговорюють психологічну готовність роботи педагогів до інклюзивного навчання. Радує те, що збільшується у нас кількість закладів, які готові прийняти діток, які можуть прийняти діток. Зараз кожен заклад повинен приймати, куди б батьки не звернулися, але головне налаштування колективу – працювати над уже методичними питаннями і з покращенням якості. Сучасна освіта наразі неможлива без соціальних мереж та гаджетів, вважає вчителька року 2020 Наталія Зима. Сучасні діти, на жаль, дуже погано існують в фізичних спільнотах. Ця даність породжує певні виклики, які стоять перед вчительством, адже ми розуміємо, що кліпове мислення руйнує всю структуру стандартного уроку, просто руйнує. Адже навіть 15 хвилин пояснення нового матеріалу теперішні діти не витримують. Освітній форум – цей обмін досвідом, адже інновації хмельницькі педагоги впроваджують щороку. Гімназія номер 2, ми вже будемо мати сьогодні клас експериментальний, який буде навчатися в 5 класі, а на наступний рік фактично всі класи вже будуть працювати в системі нової української школи. І ми будемо мати можливість провести вже і такий експериментальний досвід, щоб потім передати його вчителям нашого міста. 36 кращим працівникам освіти міський голова вручив дипломи та премії. Серед них – вчителька математики Лариса Коцимір. За призове місце десятикласниці Ольги Говорухченко на конкурсі наукових робіт. Маємо результат. Дякую дитині за роботу і її батькам, і керівникам. Важко викладати дистанційно, але якщо ти бачиш в класі очі дітей, то це не важко. Це радість, це задоволення, це моє життя. 32 школярі громади впродовж року отримуватимуть персональні стипендії міського голови – 1255 гривень. Я здобув перше місце на міжнародному конкурсі ораторського мистецтва від університету LCC, що у Литві. Своє майбутнє я бачу в Україні, в державній службі, саме Офіс президента України або Міністерство закордонних справ. І бажаю з цим пов'язати своє життя, щоб зробити Україну ближчою до світу і світ ближчим до України. З 1 вересня в освітніх закладах запровадять нову систему харчування. Далі буде шкільний громадський бюджет, далі будуть електронні щоденники та журналі. Далі буде. Цьогоріч в Хмельницькому відкриють два нових заклади освіти – НВО номер 1 та у листопаді школу на вулиці Залізняка, 32. На 1 вересня в нас абсолютно всі готові. Я впевнений, що ми розпочнемо безпроблемно новий навчальний рік 2001-2022 і зможемо його максимально якісно і ефективно відпрацювати. Стосовно вакцинації, ситуація в навчальних закладах є дуже різною. Є навчальні заклади, де вакцинація вже далеко за 50% і за 60%. Є навчальні заклади, які мають менші показники. У нас немає ніякого примусу для тих, хто не має бажання вакцинуватись. Ми вважаємо, що це все має бути через самоусвідомлення. Навчальний процес буде проходити в нормальному, звичному режимі очного навчання. Форум об'єднав майже 400 педагогів громади. Ірина Аріон, Ірина Митюк. Новини міста.